Міська топонімічна комісія вже погодила нові назви для 48 вулиць Сміли з майже сотні, що планують перейменувати в процесі дерусифікації топонімів. Тепер цей проєкт рішення розглядають на профільній депутатській комісії, щоб приготувати до розгляду на сесії. Розгляд наступної сесії. Топонімічна комісія виносить ряд вулиць, які, в принципі, пройшли громадське обговорення, тобто були зібрані думки жителів тих вулиць, на яких вони проживали і які підпадають під перейменування. Це 48 вулиць, хоча на даний момент у нас ще готується і в опрацюванні топонімічної комісії ще цілий ряд список таких вулиць, які потребують перейменування. Я ознайомлю вас із списком тих вулиць, які на сьогоднішній день запропоновані. І стару назву, і нову. Так? Вулиця 8 березня. На вулицю 9 березня. Це рішення було жителів на честь народження поета і письменника Тараса Григоровича Шевченка. Провулок Білгородський, на провулок Слобідський. Вулиця Білякова, вулиця Івана Кожедуба. Провулок Білякова, провулок Івана Кожедуба. Вулиця Верещагіна, на вулицю Марії Заньковецької, вулиця Вільямса, вулиця Солов'їна, провулок Вільямса, провулок Солов'їни, вулиця Волгоградська, вулиця Виноградна, провулок Волгоградський, провулок Виноградний, провулок Восток, провулок Східний, вулиця Герцена, вулиця Михайла Драйхмари, вулиця Громова, вулиця Петра Сагайдачного, провулок Громова, провулок Петра Сагайдачного, вулиця Канашська, вулиця Ірпінська, провулок Курський, провулок Чернігівський, вулиця Ливаневського, вулиця Назарія Яремчука, провулок Ливаневського, провулок Назарія Яремчука, провулок Лермонтова, провулок Кавказький, вулиця Лисова, вулиця Соснівська, вулиця Льва Толстого, вулиця Всеволода Нестайки, вулиця Матросова, вулиця Феофана Лебединцева, вулиця Мінська, вулиця Клинова, вулиця Можайського, вулиця Раїси Кириченко, вулиця Некрасова, вулиця Володимира Сосюри, провулок Некрасова, провулок Володимира Сосюри, вулиця Пермська, вулиця Мліївська, вулиця Пугачова, вулиця Олекси Довбуша, провулок Пугачова, провулок Олекси Довбуша, вулиця Пушкіна, вулиця Владислава Синчука, на честь військовослужбовця Збройних сил, який загинув. Вулиця, провулок Пушкіна, провулок Гречківський. Чому різні назви? Тому що провулок Гречківський знаходиться, він не є дотичним до вулиці Пушкіна, він знаходиться в мікрорайоні поблизу вулиці Гречківської, тому різниця у назві. Вулиця Радищева, вулиця Марка Кропивницького, вулиця Ромена Ролана, вулиця Миколи Леонтовича, провулок Ромена Ролана, провулок Миколи Леонтовича, вулиця Сідова, вулиця Бускова, вулиця Сірова, вулиця Ігоря Сіленка, теж загинув під час бойових дій на Донеччині, уродженець міста Сміли, вулиця Симбірська, вулиця Волинська, провулок Симбірський, провулок Київський, вулиця Смоленська, вулиця Українська, вулиця Тимірязєва, вулиця Михайла Вербицького, вулиця Титова, вулиця Гетьманська, провулок Толбухіна, провулок Центральний за територіальним розташуванням в центрі міста, вулиця Червономіська, вулиця Запорізька, вулиця Чехова, вулиця Кобзарська, провулок Чехова, провулок Кобзарський, вулиця Шершова, вулиця Северинівська, це історична назва об'єкту топоніміки повернута, вулиця Шишкіна, вулиця Олега Ольжича, провулок Шмітта, провулок
Кільцевий, історична назва об'єкта Тупоніки, вулиця Яблочкова, вулиця Свічна, історична назва об'єкта Тупоніки. Голова комісії з питань найменування перейменування вулиць також окреслила представникам депутатського корпусу, за якими критеріями обирали нові назви вулиць. Є звіт про узагальнення розвитку громадського обговорення з перейменування вулиць, провулків у формі електронних консультацій, а також у формі тих, розглянуті були ті заяви, конкретні мешканці вулиць, на яких, які підпадали під перейменування на даний момент, на даний час, з цих 48. Бралися до уваги перш за все, відповідно до концепції топонімічної комісії, яка була розроблена ще в 1915-16 роках, ми її чітко витримували в роботі комісії. Перш за все, до уваги бралося повернення історичних назв нашого містечка. Друге, це, звичайно, щоб на мапі нашого міста з'явилися імена тих, хто безпосередньо вніс величезний внесок у розбудову української держави і державності. Наступним, третім таким був, це, звичайно, більшу перевагу надавати у топонімах, щоб увіковічнити пам'ять і, скажімо, досягнення українських письменників, науковців, мистецтвознавців, причетних до розвитку української культури. Секретар топонімічної комісії наголосив, що процес, так би мовити, дерусифікації смілянських вулиць розпочали саме після звернення одного із членів депутатського корпусу Івана Далібожака. То громадське обговорення тривало у відповідності до постанови Кабінету міністрів України від 24 жовтня 2012 року номер 989. Це порядок проведення громадського обговорення стосовно присвоєння об'єктам права власності та юридичним особам імен, псевдонімів фізичних осіб і так далі. Воно тривало 2 місяці до 10 грудня 2022 року. Протягом громадського обговорення до виконавчого комітету, а саме до відділу організаційної роботи, надійшло 61 звернення з зауваженнями, пропозиціями. Здебільшого це були колективні, і ми насправді дуже сильно вдячні мешканцям за активне долучення до процесу перейменування вулиць, провулків міста і за вираження їхньої активної громадської позиції. Загальна кількість осіб, принаймні я також ще не пам'ятаю, що ми таке проводили. Загальна кількість осіб, які взяли участь у громадському обговоренні стосовно перейменування, 1391 особа. Я вважаю, що це показник. Ми максимально намагалися залучити до цього процесу громадськість. І, на мою думку, принаймні наші старання заслуговують на оцінку. Окрім цього, хотів би зазначити наступне. Відповідно до закону України про присвоєння об'єктам права власності та юридичним особам імен, псевдонімів фізичних осіб, ювілейні та святкові дати, назві дати історичних подій, це закон 4865, ми мали право називати вулиці, провулки, інші об'єкти топоніміки виключно іменами тих осіб, якщо ми говоримо про фізичних осіб, іменами тих осіб, яких, на жаль, уже з нами немає. З благословіння нашого вельмишановного керівника і вашого колеги Сілко Оксани Іванівни і з зусиллями нашої топонімічної комісії ми віднайшли родичів деяких осіб, іменами яких ми пропонуємо перейменувати вулиці. Це, зокрема, Назарій Яремчук, це, зокрема, Всеволод Нестайко, Ігор Сіленко і Владислав Сенчук. Ми відшукали їхніх родичів і ми виконали добросовісно цю вимогу. Ми взяли у них письмові згоди, вони долучені до подання міського голови. Тобто, щодо цього приводу, до нас ніяких питань бути не може. Та все ж питання були. Один із членів депутатської комісії Валерій Трегубов прагнув з'ясувати, наскільки у нових назвах міських вулиць враховано саме думку смілян. Ті пропозиції, які ви озвучили, скажіть, будь ласка, це більше пропозиції мешканців чи все ж таки більше пропозиції нашої комісії? Даю відповідь. На першому засіданні нашої нової створеної топонімічної комісії ми відразу поставили, як то кажуть, всі крапки над «і», намагалися, тому що ми розуміємо, що наші попередники, члени комісії, які працювали до
нашого скликання, вони провели колосальну роботу. Вони підготували певний перелік вулиць, аргументовано підійшли до цього, історичні довідки були підготовлені, зроблені. Тому, звичайно, ми брали і до уваги пропозиції топонімічної комісії попереднього скликання. Ось. Єдине що, що, можливо, ми дещо більше акцентували увагу на пропозиціях і бажанні жителів міста. Ось це було прерогативою діяльності нашої комісії. Ну і, звичайно, не виходячи за межі законодавства. Шановні колеги, все-таки в мене є пропозиція брати до уваги лише ті вулиці, де мешканці або згодні, або запропонували там якусь свою назву, і вона була підтримана. Якщо мешканці зовсім і немає згоди від мешканців, і немає від мешканців яких пропозицій. Тобто їм потрібно дати час, додатково проінформувати, може винести на наступний раз на розгляд вулиці. Тому що це відповідальність. Ми не можемо перейменувати вулицю кожного дня. Їх всі потрібно перейменувати. Так, всі потрібно перейменувати. Але перш за все, це пропозиція повинна враховувати саме мешканців. Можливо, десь плохо попрацювали з мешканцями. Можливо, десь, я не знаю, що там не відбулося. Ну не може бути, що ми перейменовуємо вулицю, цієї вулиці немає там жодної заяви на згоду. Там, ну як? Жодної заяви на згоди, жодної пропозиції. Тобто, якщо вони кажуть, що у них заперечень немає. Ну, так а де це? От я ж врахував всі вулиці, де немає заперечень. От я ж їх тільки що врахував. Тобто ми рахуємо. Якщо люди кажуть, немає заперечень, ми ставимо плюс. Якщо люди там кажуть, в нас є пропозиція, ми ставимо плюс. А якщо немає пропозиції і немає підтвердження того, що немає заперечень, завтра виборці нам скажуть, а чому мені не сказали, а я голову ОСББ не бачив, а глава кварткома не пропрацювала. Як практика показує, найактивніші ті, хто проти. А ті, хто за або їх влаштовує назва, то вони погоджуються по замовчуванню. І секретар комісії, скажіть, будь ласка, яким чином забезпечувалося дотримання закону по доведенню врахування громадської думки? Там опубліковано через було, доведено. ОСББ. Ні, да, не через, тільки. Ні. Я хочу, щоб... Дозвольте, будь ласка. Відповідаючи на ваше запитання, знову ж таки, з самого початку, якщо говорити, то спочатку, скажімо так, розпорядження про проведення громадського обговорення передувало звернення комісії, яке було опубліковано на сайті міської ради. Тобто, ще до початку громадського обговорення жителі могли вже ознайомитися з тим переліком вулиць, які комісія пропонувала до обговорення. Після того, як вже було видано розпорядження про проведення громадського обговорення, воно було опубліковано раз на сайті Смілянської міської ради, два у Смілянській регіональній газеті «Сміла». Окрім цього, ми неодноразово виходили на телебачення і на радіо. І знову ж таки, із доведенням, скажімо так, із посилом до містян брати участь у громадському обговоренні якомога активніше. Окрім цього, ще поки не опустив момент, у самому розпорядженні рекомендувати квартальним комітетам, об'єднанням, асоціаціям співвласників багатоквартирних будинків міста сприяти у вивченні думки мешканців громади шляхом проведення опитувань стосовно перейменування вулиць, провулків міста Сміла. Задля цього, аби, скажімо так, забезпечити максимально ефективну комунікацію між членами топонімічної комісії та представниками органів самоорганізації населення і ОСББ, ми їх запрошували на відкриті зустрічі, де вони могли поставити запитання, здебільшого ті, які ставлять запитання мешканці їм. Вони це доносили до нас, ми вже давали відповідь на це запитання. І результат маємо наяву. Це звернення мешканців або про підтримку, або про заперечення і висунення власної назви, або, кон'юнктура проведеного опитування, доволі така різниця, проте це показник проведеної роботи. Та пан Валерій все ж хотів бачити паперові свідчення, що люди брали участь в обговоренні на своїх вулиць. Йому надали ті результати голосувань, де мешканці дійсно збирались, щоб висловити свою думку. Є чіткі питання, чіткі. Дуже чіткі питання. Смотрите, 48 вулиць ми винесли зараз на розгляд. 48. По 23 вулицям немає ніякого обратного зв'язку. Немає обратного зв'язку. Тобто немає жодних підтверджень, що там
йшов розгляд, або там є погодження, або є пропозиції. Є лише за 15, там, назву мені сказали, 15 вулиць, де є. І ще 10, виходить, ще 10. Вони 25 тоді виходить, якщо 10. 15. Правильно, ні, 15, і ще 10, вони виходять ні там, ні там. Тобто, згідно з вашою інформацією, яку ви нам надали, тобто, ще 10 потрібно дізнати, чи там щось проводилось, чи ні. Тому є, от ви просто... Зрозумійте, я як депутат, я вважаю, що ми повинні якнайскоріше провести це перейменування. Але це перейменування повинно відбуватись з врахуванням мешканців. Та все ж більшість членів комісії погодили винесення на сесію міської ради всіх 48 назв вулиць. Незалежно від того, чи були збори мешканців на цих вулицях, чи люди просто нічого не мають проти перейменування, але своєї думки письмово не висловлювали.